Аркадій Юрійович вже і тренував, в тому числі і команду Поділля в свій час. Тому вирішили додати новий імпульс, скажімо так, команді. І сподіваємося на те, що це якісь результати на кращу сторону принесе нам. Аркадій Баталов не лише тренував команду Поділля, а й грав у її складі. Зокрема, на початку 90-х і 2000-х стояв на варті воріт, а в сезоні 2003-2004 був її очільником. Цього року посади спортивного директора Поділля та тренера юнацької збірної змінив на виконуючого обов'язки головного тренера клубу, який грає в другій лізі чемпіонату України. Запевняє, що тимчасово. Я теж чоловік временний здесь, сразу говорю, тому що ми плануємо нашу структура планирует взять стационарного тренера. Вот. Мы ведем активные переговоры по этому поводу. Ситуация немножко у нас сложная, но мы, в принципе, и перед началом чемпионата мы и говорили, что будет сложно. Просили подождать. Ну, некоторые понимают, некоторые не понимают. Щодо тренувань, то вони відбуватимуться у звичному режимі. Допомагатиме Аркадію Баталову колишній головний тренер Поділля Віталій Балицький. Задання піднятися як можна вище в турнірній таблиці. Видите, ми граємо на трьох фронтах. Це ДФЛ, у нас там чемпіонат йде. Плюс ми Ю-19, у нас ребята зараз заіграні. І команда мастеров. Тобто ми, то, що ми планували, ми вистроїли цю вертикаль. Після 11-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу Поділля знаходиться на останній 17-й позиції. У наступному матчі хмельничани гратимуть з командою «Інгулець-2» з Кіровоградської області. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.